Привіт усім! В даному відео розпакую комп'ютерний корпус, придбаний в інтернет-магазині Розетка.ua, корпус фірми First Player, модель DKD4 R1. Даний корпус формату міді-тави, його розміри 38x19 і на 447 мм. У ньому встановлені вже 4 вентилятори з RGB LED-підсвіткою накерованою, 3 спереду та 1 ззаду. Боковинка із гуртованого скла, спереду ощіпка. Боку корпуса колофільтр на магніті, також колофільтр. На верхній частині корпуса розміщена кнопка включення, кнопочка LED, кнопочка Reset, індикатори живлення, індикатори роботи вінчестера. Мікрофони вхід, аудіовихід, 2 USB 2.0, 1 USB 3.0. Спроб обох боків покрити написаною стіркою. Саме скло має трошечки такий затемнений відтінок. Знімемо також і глибоку бокову панель. Комплект вентиляторів живиться від молокросъєму токоживлення. В тому корпусі, як я вже і казав, 4 штуки. Накопичувачі можна розмістити в ньому також 4 штучки. Це є 2 2,5-дюймових накопичувачі, можна розмістити ось тут зверху над блоком живлення. І 2 3,5-дюймових або 1 3,5, 1 2,5 дюйма по цій шахті. Привіт, друзі, ще раз. Продовжую зйомку даного відео по цьому корпусу вже задовго після моєго розпакування. Вже і збирав систему в ньому, вже і пройшло часу багато. Перервав зйомку тоді, тому що розчарувався в деяких ситуаціях по тому корпусу, оскільки виробник, тільки два нюанси, виробник не поклав в комплект нижній пелофільтр, де має розміщуватись. Також немає двох салазок для кріплення 2,5-дюймових накопичувачів тут всередині. Але загалом корпус виявився непоганий, добре продавається він, вентилятори, ну, як на свою ціну, думаю, все-таки також непогані. Досить немало є місця для прокладки кабелів. Зараз я подемонструю. Особливо кабелі не вкладав, ну, але для них місця виявилось достатньо. Так як немає спереду
зараз покажу, де саме села за підкріплення 2,5-дюймовою накопичувачею. Тому один 3,5-дюймовий вінчестер та одну СТЦ розмістив у цій шахті для кріплення накопичувачів. Зараз зніму скло і покажу, яких саме немає салазок. На картинці третій магазині дані салазки були, тому що вони мають бути в комплекті, але тут немає. Ось у цьому місці тут якраз є кріплення під ці салазки для накопичувачів. Тобто в ньому можна було б розмістити 4 накопичувачі, 2,5-дюймових ось тут, 2,5-дюймових, або 1,3,5, 1,2,5 дюйма, там всередині, де я показував, зараз розміщені у мене. Більше нюансів, в принципі, по даному корпусу не виявив, хіба що досить майндровий хід кнопочка включення, кнопочка reset, через що вона інколи може так от залипати. Потрібно рівненько по центру натискати її, для того, щоб вона залипала. Глибоко натискаємо. Це трошечки незручно. Сама кнопочка reset чи LED також має таку властивість хорошу. А загалом корпус непоганий, як за свою ціну. Ось так виглядає в ручному вигляді.